Відраховані 850 іноземних студентів Кропивницької філії Донецького медичного університету мають 3 дні для того, щоб укласти угоду з університетом та оплатити навчання. Про це повідомив ректор університету Петро Кондратенко. За його словами, за ці умови студенти можуть продовжити навчання. Ми пропонували студентам заключити прямі договори між студентами і університетом і оплатити навчання за 1 семестр, тільки за весенний. Поскольку за осенний семестр мы подали заяву в суд, хозяйственный суд Донецкой области, для того, чтобы взыскать тот долг, который имеет фирма посредник перед университетом, а это на сегодняшний день порядка 37 миллионов гривен. На сегодняшний день мы даем возможность сегодня, завтра и, может быть, послезавтра заключить такие договоры между студентами университета и оплатить обучение, и эти студенты будут, естественно, продолжать обучение. Те студенты, которые не оплатят обучение, не заключат договоры между университетом и студентом, будут, естественно, отчислены. Гроші за навчання студенти університету перерахували і боргів не мають, повідомив телефоном представник фірми-посередник «Українські освітні послуги» Олег Коротенко. Мы иск еще не получали. Наша позиция остается прежней. А куда же делись тогда перечисленные университету деньги? Как только мы получим иск, ну, естественно, мы от него на этот иск отреагируем. На сегодняшний день было очень много обвинений в наш адрес и в недобросовестности, и не в чистоплотности, и о том, что деньги замылились, утаились, как угодно это можно назвать. Но по состоянию на сегодняшний день наша позиция, что это голословное обвинение, мы это все опровергнем документально. Если подан иск, то в этом случае нас рассудит хозяйственный суд. Нагадаємо, 7 лютого з Кропивницької філії університету відрахували 850 студентів-іноземців. За словами представника ректорату Сергія Стулова, відрахували тих студентів, які укладали договори за навчання з фірмою-посередником «Українські освітні послуги». Матеріали щодо порушень передали в поліцію та СБУ. Коментарів з цього приводу не надають, повідомила речниця Нацполіції області Віталіна Бевзенко та речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська.